В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Міністр закордонних справ Китаю Ван Є заявив, що Пекін сподівається на якнайшвидше припинення вогню і завершення збройного протистояння в Україні. Про це він сказав після переговорів із російським колегою Сергієм Лавровим у Пекіні. Цитую, в українському питанні Китай сподівається на якнайшвидше припинення вогню та завершення збройного протистояння, сказав Ван. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Максиме, здрастуйте. Вітаю. Ван Є зауважив, що як відповідальна велика держава, Китай завжди самостійно визначає свою позицію та повторив, що його країна підтримує скликання міжнародної конференції, цитую, визнаної як Росією, так і Україною, з рівноправною участю всіх сторін та чесним обговоренням усіх варіантів миру. Про що йдеться? Йдеться про те, що Китай, ну, як такий достатньо зацікавлена сторона в тому, щоб війна насправді продовжувалась, відіграє свою роль на геополітичній арені і намагається переконати всіх у тому, що вони зацікавлені у мирному врегулюванні цього конфлікту. Тобто, звісно, вони не можуть вийти і визнати, сказати, що ми зацікавлені в тому, щоб ця війна продовжувалась, нам це вигідно, ця війна підштовхує Російську Федерацію в залежність від Китаю, ця війна відволікає Сполучені Штати Америки від наших інтересів як в Тихоокеанському регіоні, так і в районі Південно-Китайського моря. І цього ж вони сказати не можуть відверто. Тому, звісно, вони говорять про те, що вони там зацікавлені в мирному регулюванні, підсвічують певною мірою Російську Федерацію, не так, щоб сильно, не виводять її сильно на міжнародну арену, тому що, знову ж таки, завдяки цій війні Росія фактично звільнила місце, яке тепер займає Китай і в багатьох формах, от як БРІКС, наприклад, раніше там Росія лідирувала, тепер лідирує Китай і так далі. І от вони нібито показують, що вони на стороні РФ, що вони там, вам їй казав, що у них там вибудовані дуже серйозні стратегічні взаємовідносини з Російською Федерацією, це може стати прикладом для інших, бла-бла-бла. Але, ну, я, якщо чесно, не вірю в щирість таких слів та намірів, якщо це стосується саме такого мирного врегулювання війни. От тут з цитати обговорення усіх варіантів миру. Яким мир вважає прийнятним Китай для України і Російської Федерації? Ми знаємо формулу миру з сторони України, так? Ми знаємо усі ці постулати і пункти, на які згодна Україна. А що має на увазі Китай? Ну, продовжуючи факт, що тезу я казав, що давайте уявимо якісь ситуації, що Китай все ж таки має якусь зацікавленість в тому, щоб настав мир. Хоча, знову ж таки, якщо ми просто задамось питанням, навіщо Китаю мир, от що для Китаю вигідніше, продовження війни чи зараз встановлення миру? Більше аргументів буде за те, що Китаю більш вигідно продовження цієї війни між Російською Федерацією та Україною. Але окей, уявимо, наприклад, що починається якийсь такий міжнародний форум, дуже складно уявити, в якому він форматі може бути, враховуючи продовження активних бойових дій. І коли зараз кожна зі сторін, вона не налаштована на якісь компроміси. Тобто ми ж не уявляємо собі ситуацію, що вийде Російська Федерація і скаже, що окей, давайте так, ми звільняємо всі окуповані території до 24 лютого. 22 року. Переписуємо знову Конституцію, виключаємо ці території з Конституції і зупиняємось там, можливо, на тій межі, яка була на статус-кво до 24 лютого 22 року. Ми такої ситуації не уявляємо. Ну, то, навіть як тут, ну, це не те, що зовсім нам прийнятно, ми ж говоримо про кордони 91-го року, але от уявимо таке.
Росія на це не піде. На менше також точно ми не зголосимось. Тобто, і ну ця риторика Китаю, вона ну насправді є порожньою. Немає такої зараз такого мирного плану універсального, який би підійшов обом сторонам конфлікту. Говорячи про відносини Китаю з Російською Федерацією, Ван Ї сказав, що Москва є одним із ключових партнерів Пекіна, а їх взаємодія може бути прикладом для інших країн. В яких дипломатичних стосунках обидві країни? Чи це виключно економічні стосунки? Це певною мірою така, ну ще не до кінця васальна залежність, але дуже близька до того. Росія поступово перетворюється в сировинний придаток для Китаю. Ну, фактично, це механізм, який зараз існує між Китаєм і Російською Федерацією, він схожий на колоніальну політику, коли колонія приходить, забирає ресурси і корисні копалини, деревину, нафту, газ дешево, і потім продає товари в цю колонію з високою доданою вартістю. Високі технології, там різне обладнання подвійного призначення, готові вже якісь товари, там одяг, взуття і так далі. Ось Китай отримує максимальну вигоду від цього і фактично в економічному плані Російська Федерація стає залежною від Китаю, тому що Китай допомагає Росії подати санкції до певної міри, вони підживлюють їх економіку. Китай найбільший торгівельний партнер зараз Російської Федерації в натуральному значенні. В політичному значенні, як я казав раніше, Китай зайняв те місце на міжнародній арені, яке займала раніше Російська Федерація. Тобто вони декларують якусь певну рівність у цих взаємовідносинах, але очевидно, що Китай тут лідируюча, ведуча сторона. Вони знаходяться в значно більш вигідному становищі. А для них Російська Федерація – це ще як партнер на випадок якоїсь глобальної війни, все-таки не забуваючи Росії, величезний потенціал ядерної зброї, і Китай десь там сподівається, що якщо раптом ескалація досягне планетарного масштабу, то партнерство з РФ буде для них сприятливим. На зустрічі Ван Ї також заявив, що Пекін посилить стратегічну співпрацю з Москвою. Про що йдеться? Тут важко сказати, але я гадаю, що можливо йде мова і про якісь військову сферу взаємодії, тому що все ж таки ще є досі якісь компоненти, які Китай може перейняти для себе, і в тому числі, що стосується там балістичних ракет і певних розробок Російської Федерації, які вони ще не встигли в них спіратити. Я думаю, це може бути і певна космічна галузь. Тому що для Китаю це зараз актуально, незважаючи на те, що Росії з цим не найкраща ситуація, але радянські напрацювання досі лишаються певні, ну, дещо актуальними. Ну і знову ж таки, стратегічне протистояння проти Сполучених Штатів Америки, те, на що також націлений Китай, спільна робота не для чогось, а проти когось. Американський інститут вивчення війни відреагував на цю зустріч двох очільників Міністерств закордонних справ Китаю і Російської Федерації, і вони сказали наступне. Росія послідовно просуває ідею очолюваного нею так званого багатополярного світового порядку із Російською Федерацією у ролі лідера коаліції незахідних держав, які протистоять США і Заходу. Хто в цій коаліції, наскільки дійсно це відповідає реальності? Ну, однозначно, що лідерські позиції зараз вже перейняв Китай. В Росії просто немає ні політичного, ні економічного ресурсу для того, щоб очолити цю коаліцію. Раніше в них превалював цей політичний ресурс, завдяки якому вони традиційно, це просто протистояння Радянського Союзу, з Штатів, потім Росія стала там правонаступницею цього протистояння, умовно кажучи. Зараз цю роль перебрав на себе Китай. Як і в медійній складовій, в політичній складовій, фінансовій, ну ми ж взагалі порівнювати економіки Китаю і Російської Федерації, це неспівставні величини. Тому Китай перейняв на себе це лідерство, це можна зі 100% впевненістю говорити. Максиме, дякую за коментарі, дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку.
На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.